Дніпрянка Ілона прагне навчитись захищати себе. Адже одного осіннього вечора пережила напад невідомого чоловіка. За мною до моєї квартири на 5-й поверх піднявся грабіжник та вдарив мене зі спини, намагаючись вихватити в мене сумку. Я сумку не віддала та почала кричати. На що, на жаль, ніхто в під'їзд не вийшов, а там в мене була потім травма в спині. Ілона вирішила записатись на курси самозахисту, які нещодавно стартували у Дніпрі. Організаторка розповідає, потребу запровадити такі заняття відчувала вже давно. А з початком Великої війни проблема стала ще гострішою. Багато жінок жаліються, що не почуваються в безпеці, тому що їхні партнери, чоловіки, хлопці наразі служать, вони не знаходяться з ними, часто доводиться багато питань вирішувати самостійно, якось жити це життя і хочеться покладатись все ж таки на себе. Окрім того, війна вплинула і на психологічний стан українців, додає організаторка. З війною загострилися абсолютно всі соціальні потреби нашої громади, тож в тому числі і насильство. Тож ми вирішили, що ця тема буде актуальною завжди, і ми хотіли б вплинути, якщо не на її рішення, то хоча б на забезпечення жінок безпекою. Вчить жінок самозахисту Ольга Сардак, чемпіонка України та світу, майстерка спорту та чинна офіцерка 3-ї окремої штурмової бригади. Це початковий базовий курс, звичайна фізична підготовка, удари, ці базові удари, стійки, елементи самозахисту від різних захватів. З чим працюємо? Та з маківарами, лапами, будемо працювати поки з муляжами зброї, ножем. В екстрених ситуаціях важливо вміти захистити себе не лише кулаками, а й правильною поведінкою, розповідає психологиня Анна Протасова. Головна її порада – діяти нестандартно. Можна, наприклад, попісяти під себе або викликати в себе блювоту, тобто щось таке, що буде дуже провокувати. Прикинутися психічно нездоровою людиною також може спрацювати. Якщо є все ж таки така можливість, можна, наприклад, почати кричати там «пожежа». Вкрай важливо будь-яким чином привернути увагу інших. Це може врятувати життя, додає психологиня. Хоча нам кажуть, що навпаки, треба мовчати, якось замовчувати. Ні, привертати до себе увагу – це окей. Можна попросити когось з перехожих про допомогу, можна зайти в якийсь магазин, кав'ярню. Можна навіть сказати, так, що там до мене чіпляються, будь ласка, там, чи можу я тут у вас побути. Однак навіть ідеальне оволодіння прийомами самозахисту та правильна поведінка не дають 100% гарантії безпеки. Адже нападник може заскочити зненацька. Тому фахівці радять завжди мати при собі засоби самооборони, зокрема газовий балончик, електрошокер, кийки. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».